вашу допомогу. Приєднуйтесь до нас. Ми звертаємось до всіх, хто зараз тут з нами на Хрещатику. Пліч-о-пліч відстоює свої права, свої конституційні права на житло. Ми закликаємо вас не зупинятися і не уїжджати по домах. Так, ми розуміємо, що важко, що ви устали, ми всі устали, але навіть погода лагідна сьогодні до нас. Не так же сьогодні холодно, як могло бути. Тому давайте покажемо, на що ми здатні і які ми витривалі. Що ми нікуди не підемо. Ми не віддамо жодного сантиметра проїжджої частини вулиці Хрещатик. Доти доколи до нас не вийде пан мер Віталій Володимирович Кличко. Ми чекаємо на вас тут, під входом в вашу будівлю. Ці стіни нам вже остогидлі. Ви нам вже снідять в кошмарах разом із вашим КМДА. То ми теж хочемо бути вашим самим страшним кошмаром і самою великою проблемою. Тому що недобудови аркади – це провина влади. Ви маєте вирішити проблему, яку самі нам створили. Ми не хочемо чути інформацію і сподіваємося, що вона неправдива з приводу того, що ви кажете про результати аудиту через 2 тижні. Ви маєте дотримуватися свого слова. Ви мер, і перед цим ви чоловік. Ви чоловік, ви воїн, ви захисник, ви боксер, ви чемпіон. Тож покажіть це. Ми хочемо це бачити. Ми хочемо доказів того, що у нас взагалі є мер. Бо ми його не бачимо. Ми бачимо тільки стіни і порожні вікна. Ми живемо під цими стінами вже півроку. 186 днів. Хіба ми могли подумати 29 травня, коли було встановлено перший намет, що буде тривати наш протест так довго? Хіба ми могли подумати, що влада допустить, щоб громадяни, звичайний середній клас, вкладчики банка Аркада перекрили Хрещатик європейської держави? Ми сподівалися, хоча зустрітися з руководством міста, з Кличко, но Кличко поки на контакт не йде. Люди говорять, що акція безсрочна і будуть залишатися в центрі міста на Хрещатику, поки їх не услышит власть. Ми не хочемо зустрічати в наметах Новий рік. Наші діти мають зустріти Новий рік вдома, в своїх квартирах. Ми розуміємо, що цьому не бути, не буде в цьому році. Але ми сподіваємось, що ви вирішите нашу проблему, і наступний Новий рік ми будемо зустрічати в своїх квартирах. Віталій Володимирович Кличко, виходь до громадян України, виходь до мешканців Києва, виріши нашу проблему, ми чекаємо на оголошення результатів аудиту. Ми чекаємо на вас тут, немає 2 тижні у нас взагалі немає часу, ми вже давно мали жити у власних квартирах. Віталій Володимирович Кличко, ми вимагаємо оголошення результатів аудиту. Ми вимагаємо призначити нового забудовника. Ми вимагаємо добудову без доплат з боку інвесторів. Ми виконали всі свої обов'язки. Ми вклали в економіку країни 9 мільярдів гривень. Ми сплатили податки. Ви живете і працюєте за наш рахунок. Ви прожираєте наші гроші. Виходьте і покажіть свою роботу. Роботу на користь громадян своєї країни. На користь громадян України. На користь мешканців Києва. Покажіть, що у нас є мер взагалі. Ми вас бачимо тільки з екранів телевізорів. Так не має бути. Ви всі чиновники заявляєте, ми що остаємося на місці, а подробиці цієї акції протесту смотрите в вечірніх новостях телеканалу ЧПНФО в 19:00. І ми тут зараз стоїмо і визиваємо вас.
діалог. Виходьте, оголосіть